Народний фронт обурений зняттям арешту з активів Захарченка в Україні. Нагадую, це міністр Януковича, який роздавав тітушкам автомати Калашникова. Був з ними на зв'язку. Ці тітухани прямо причетні до вбивства принаймні двох людей – В'ячеслава Веремія і Юрія Вербицького. Я кажу про вже доведені факти. А ще триває слідство про вбивство безпосередньо на Майдані. Захарченко зараз в Москві пише книжки, як він все життя боровся за приєднання України до Великої Росії. Куди підуть розблоковані активи Захарченка? На які цілі? Народний фронт вимагає оскарження рішення суду та повторний арешт усіх активів Захарченка.